дітей і онуків. Тому нас не залякати, і тому сьогодні чергове збирається і Хмельницький майдан. Активісти, молоді активісти нашого майдану виготовили новорічну гірлянду, яку поцепили перед обласною державною адміністрацією, де ще раз нагадують про зрадників українського народу, зрадників української нації. Так що, якщо будете мати бажання, підійдіть, подивіться їх в обличчя, хоча ви їх всіх прекрасно знаєте. Громадська організація «Майдан» сьогодні стартує і на Хмельниччині. Буде створена рада, в яку можуть входити представники політичних, громадських організацій і об'єднань. Тому, будь ласка, керівники цих організацій, підходьте в наш штаб спротиву, який знаходиться в тому одноповерховому будинку, і щоб ми включили в керівництво Ради Майдану цих керівників цих громадських політичних організацій. Ця Рада Майдану буде вирішувати питання, які пов'язані з майбутнім нашим Майданом, які пов'язані з стратегією і тактикою нашої боротьби з цією злочинною владою. Сьогодні у Києві проводиться ряд заходів, які направлені на те, щоб пройтися і автомобільною ходою, автопробігом, і пішою ходою до резиденції, де проживає президент, до приміщення, де проживає голова Верховної Ради Рибак, і там, де проживає Азаров. Сьогодні, як мені зараз повідомили наші активісти, близько 200 чоловік з нашої Хмельницької області приймають участь в охороні на станції метро, там, де висаджуються люди, які будуть йти пішою ходою до резиденції в Межигір'я. Я дякую тим людям, які сьогодні виходять на Хмельницькі майдани. Я дякую тим людям, які сьогодні у Києві виконують відповідні завдання, пікетування і управління Міністерства внутрішніх справ, пікетування жилих будинків, де проживають наші олігархи, зрадники української нації. Сьогодні ми записуємо і запрошуємо бажаючих урочисто зустріти Новий рік, провести старий рік, історичний рік нашої новітньої історії на Київському Майдані. Тому, будь ласка, хто бажає, підходьте і записуйте. Вже багато цілими сім'ями, з дітьми людей записалися, які мають бажання поїхати у Київ і святкувати цей новий рік, який буде доленосним для нашої країни. Тому, шановні, ще раз я вітаю вас з наступаючими святами. Я бажаю всім здоров'я, витримки. В нас плани і ідеї наші, вони все одно будуть виконані, тому що народ сьогодні піднявся, як і в західних, і особливо, що сьогодні нас тішає це в східних районах, дуже багато людей сьогодні піднімається на Євромайдані. Тому здоров'я вам, щастя і гарного відсвяткувати. Слава Україні! Слава Україні, дорогі хмельничани! Я ще хочу додати декілька слів, як тільки що казали мої колеги. Дійсно, наше керівництво, зараз, яке на даний час існує в державі, воно дійсно хоче посіяти розбрат поміж нас усіх. І хоче посіяти розбрат поміж нашими лідерами, які є лідерами нашої опозиції. І звичайно, їм цього не вдасться, і доказом цього я от хочу вам зачитати. Вчора мені в руки попала газета, яку випустила «Партія регіонів». І тут дуже цікаво пишуться про те, що відбувається в нас на Хмельницькому майдані, і пишеться про нас усіх. Дуже цікаво, як про нас думають люди. Сьогодні лідери опозиції, як і в 2004 році, виступають знаряддям в руках євроатлантичних ляльководів, які мають свої інтереси в тому чи іншому закутку світу, щедро фінансують дійство. Час від часу включають війська НАТО і за великих людських жертв розрухи встановлюють демократичні порядки в країні, яка стала черговою жертвою невпинної емісії долара. Ось і весь сценарій Майдану. Це такий уривочок я прочитала з
цієї статті, але найцікавіше мене просто обурило, коли я читала, тому що це знову ж таки ляпас не тільки нам, як керівникам організацій, а ляпас усім тим людям, які зі мною від першого дня стояли тут на Євромайдані. Я хочу, щоб ви почули ці перла. На Хмельницькому майдані незалежності ауру художньо архітектурної композиції святих віри, надії та любові понад місяць нівечив надривний верест губошльопів в лапках, які в житті бодай ржавого візка в собачу будку не забили. Це ми з вами всі так. Але намагалися в чомусь звинуватити владу, потішали себе думкою. Ай да моська, знать, ана сільна, колають на слона. Знову ж таки, в лапках. Намагалися схилити на свою сторону базар, проте там люди трудяться. Їм не до театральних дійств корумпованих ультрас. А майдануті, це ми з вами, скаженіли від того, що їх вереск, ганьба, владу геть, хіба що слухали ворони на деревах. Це про нас так пишуть з вами. На початку грудня тренувані молодчики блокували офіс обласної організації партії регіонів. Зірвали партійний стяг, вивіску, намагалися провести свій варіант звернення щодо відставки уряду на сесії обласної ради. Після прийняття виваженого звернення до президента України щодо оцінки нічних подій з 29 на 30 листопада, через коридор ганьби пропускали депутатів. Провели умовне публічне лінчування кожного з депутатів, хто не голосував за відставку уряду. Зачитували прізвища і, як в середньовіччі, здійснювали вирок словом «ганьба» тим, хто не поділяє їх думок.